я зранку перше стаю, прес качаю, займаюся ногами. Потім їм за півгодинки стаю, перейдуся, потім за годинку знову, так що години встаю перейтися. 18-річний Роман описує нам ті процедури, які робить щодня, аби підтримувати м'язи у тонусі, щоб мати змогу рухатися. Хлопець хворіє на м'язову міопатію Дюшена. Це рідкісне генетичне захворювання, швидке прогресування м'язової дистрофії. Зустрічається хвороба лише у чоловіків. Діагноз Роману поставили у 2,5 роки, та процес був тяжким. Наші лікарі зразу не поставили діагноз, ми хотіли аналізами, щоб доведено було. Ми мусили звернутися в Ізраїль, тому що тут на Україні такого нема. Зараз хлопець вчиться в училищі на програміста, має онлайн форму навчання. Каже, дуже любить комп'ютери і все, що з ними пов'язано. Дуже любить сам процес розборки, і тоді часткові зборки, що виходить. Має такі комплекти, він собі розбирає, потім складає, поступово вчиться. А в 6-річного Матвія туберозний склероз. Це теж орфанне генетичне захворювання. При ньому в багатьох життєво важливих органах і тканинах утворюються доброякісні пухлини. Тим не менш, Матвію дуже подобається свято. Від забав не відмовляється і вдома. Я бавлюся з собакою, я бавлюся з Оскою, я бавлюся з Ілою. Зірою, що? І я кидаю твій м'ячик. Наші нозології, вона, знаєте, вона називається хворобою з різними обличчями. Тобто в нас є, так би мовити, люди абсолютно збережені з дуже мінімальними проявами, і є люди також, тобто дітки і дорослі, які є в дуже важкому стані. Все залежить від того, як зламався цей ген, як просто пухлини поширюються. Відповідно, у Матвія зараз така ситуація доволі стабільна, ми перед обстеженнями, тобто ми мусимо кожного року проходити МРТ. І дивитися з нашим станом. На львівських святкуваннях зібралися 20 діток із різними орфанними недугами. Це і спінальна м'язова атрофія, дистрофія Беккера, легенева гіпертензія. Вони дуже-дуже веселі, їм це дуже-дуже потрібно. Хотілося б, щоб ці заходи організовувалися як можна частіше. Орфанні захворювання часто є смертельно небезпечними. Без лікування можуть прогресувати, призвести до інвалідності або ж навіть до смерті. Але якщо вчасно встановити діагноз, застосовувати спеціальну терапію, такі діти ведуть майже звичний і подекуди активний спосіб життя. Софія Трощук, Юрій Герасимов, Західнет. Новини.